У вас двері піднімаються, а не відкриваються, так? Ні, ну це я так всяке так вставив, щоб сквозняка не було. Ага. А як тепло було, ми ставили розкладушки і на дворі спали. А це ми собі отаку хату зробили. Боже, тапочки дитячі. А ви везли всіх дітей зразу чи вже до останнього сиділи? Ми сиділи ще місяць тут. Вони сказали, що взагалі село це не будуть відбудувати, його нереально що відбудувати. Теж були в Іспанії? Як вам Іспанія? З першого дня плакав Петя, бери квитки, ми їдемо додому. Хай хоч там золоті гори. Я був там, не хочу. А де були? В Германії. Тут краще. Тут і воздух другий, і все. Зима в селі, картина. Красиво. Куди ти заліз? Просили не лазить. Просили нікуди не відходити, бо заміновано. Село Благодатне зруйноване на 100%, оскільки тут росіяни кілька разів заходили і відходили, бої точилися навколо нього постійно. 9 листопада 22-го року нарешті відбулася остаточна деокупація, проте люди не змогли сюди повертатися, тому що нема куди. Але, як виявилося, десь більше 2 десятків відчайдухів тут планують провести вже другу зиму. За рік поки ніхто нічого вам не відбудував. Ніхто не відбудував. Ну, самі трошечки розчищаємо, може підготовлюємо. І як ви пережили зиму? Бачимо, хата ваша стоїть розбита. Ну, скажем так, это не моя хата. Ага. Моя хата вообще разбита вщент. Ага. Это мы живем в гараже, который остался более-менее такой. Ага. Немножко подлампачили его, демонтировали. Ну и так перезимовали. А ви вже скільки так місяців прибираєте тут навколо? Ми приїхали ще, Перший день. ні, ми приїхали десь у травні перший раз сюди. Ну, в квітні ми приїхали за кордону, приїхали сюди подивитися, поплакали, постояли. Ну, поїхали тоді через десь неділю, приїхали, почали тут прибирати. Поки 6 у нас на нашій вулиці, а далі не побачимо. А скільки раніше тут людей жило? Ну, наша вулиця сама заселена була. А ночуєте ви де? Тані. У Тані. А раніше де ночували? А як тепло було, ми ставили розкладушки і на дворі спали. Він розкладушку у дворі ставив, а мені розкладав крісло, я спала в машині. У нас було 4 корови, телят ми А теж. як ви виїжджали, то де діли? А ми поодв'язували, а їх розстріляли коров. Росіяни. Да. Десь у чоловіка на відео так вже починає плакати. Вони стріляли по коровам, як по мішеням. Тут згорівши був. Там корова, там корова, там корова. Коротше, їх тут уже в районі моста около десятка. Ну ви немає якоїсь такої образи, що от рік пройшов після деокупації, звільнення, але ну, щоб село не взялось так активно відбудовувати. Звісно, є образи. Ми тут живуть люди похилого віку. Молоді, то ще можуть собі десь у місто поїхати, знайти собі роботу. А ми хочемо туди, де ми народилися, де ми прожили. А на нас отак махнули рукою. Один раз збори робили, другий раз збори робили. Люди понаписували заяви, хто хоче вертатися в село. Ну, так, А скільки глупо. людей написало заяви, що хоче вертатися? Та багато тоді людей, почти що все село. Ну 500 людей тут раніше жило. Ну, 500 вже до війни там трохи менше жило, десь 300-350. Багато повиїжджало в місто, тому що роботи тут не було. А як а потім- пояснювали? Тому що це дуже дорого і не зараз немає таких грошей. Ну, сказали, що наше село зруйноване, як нам сказали, вам відбудовувати нічого не будуть. Нам хотіли строїти, ну, поки як гуртожиток на Партизанському. Люди не згодні були там, щоб їм будували. Люди хочуть до себе додому, своє село, де прожили. І ніхто не погодився на партизанський, тому там не будують. Ні, не будують. Та й де вони хотіли будувати? Будувати там, де колись були раніше при колгоспах, там бази були. Мгм. Там і скот заривали мертвий,
Ну як можна там будувати, якщо там і гной, і худоба зарита, як можна там людям будувати будинки? В травні, як ми приїхали, то вже до нас підійшов цей Джон і сказав, якщо ви хочете жити в селі, то ми будемо вам допомагати відбудовувати будинок. Ну цей будинок він горів, ви бачите, каміння посипалося. Воно все горівше, я не знаю, як його. Ну ми попросили його, щоб він нам поки збудував хоч літню кухню, щоб можна було перезимувати, десь жити. Це англійські волонтери з Англії приїхали. Так. То і вони оце єдині, хто щось зараз допомагає. Да. Ви годуєте тут будівельників? Да, вони мене живуть, і я їх кормлю, і ці хлопці. А вони вам теж щось? щось строять? Ну як, що, кришу перекрили і все. А далі добудують у людей, які А у вас криші не було? Ну так, да, криші не була. 4 чаї, 2 кофе. 4 чая. Да. Елізабет, цей Кофе Джон і Саша. Кофе. А вони як квартиранти мене. Прийняла їх з чоловіком, бо в них немає де жити. Мої діти живуть в Іспанії. І вони дуже хотіли, щоб ми десь в другому селі купили собі хатину. Ну, ми хочемо до себе додому. Моя Люда як побачила, що ми стоїмо в машині. Все, пише мені, вам що нема що робити, купляйте хату в якомусь селі. Просто ми не хочемо в чуже село, ми хочемо до себе додому. А це опять виставите. А ви в Іспанії скільки часу були? Рік? Рік ми там були. І що? Ну, а вернулись з чого? Ну, все-таки Ну, село чого? зруйноване. Ну, чужа мова, чужі люди. В Іспанії... Мені було б 30 років. Да. Да, десь Щоб я. була робота. Як мені 65 років, це моя домівка, я тут 40 років прожила. Це моє, як то кажуть, мене чоловік тут син похований, я нікуди не хочу. В Закарпатті була 7 місяців чи півроку, потім в Чехію поїхала 7 місяців. В Чехії ви були. Ну, трохи там, трохи там. От І ви з Чехії повернулися сюди мою, да, з Чехії повернулася мою сюди. Ось тут потолок, він геть по цей сипеться і балка падає, треба Ви виновати. спите? Да, І на вас сипеться? ну, утром стаєш там, вишкрібаєш, миші зверху бігають. Спочатку бігали прямо по мені. Бачите, англічани, вони відбудують, дома вони не відбудовують, а строять кухні, кухоньки строять, щоб хоч людина могла жити. Де. І нам пообіцяли, государство 4/8, це ж пообіцяли кухні строїти, та я й повернулася. Щоб будуть строїти, бо вони казали, хто буде жити у селі, тому будуть строїти. А що ж я буду там жити, кому вони построять, і я буду десь... І ви вернулись, а ніхто не строїть? Ніхто не строїть, обіцяють. Ну, це вже англічани, тако, як ви приїжджали. Ну, я їх попросила, хоч в мене оце цієї стінки не було, це вся вивалена, там вугол теж геть вивалений. Я їм попросила, хоч поможіть мені, я вже цю стінку до половини сама камні сама ремонтувала. Ну, а вони це, ну добре, ми вам поможемо. Може, вже забрали, щоб з утра були. А ні, ще он парашути, це ж казали, це кажуть, що фосфорний парашут. Ось такий ракета прилетіла, тільки вона розірвана вже. А ось дивіться, така авіабомба, чи казали, чи що воно таке. Тут в школі працювала поваром, з дітками їсти варила, школі, садочку. Ой, а туди безпечно заходити? Та заходьте, я вже тут ходила 150 разів. Ясно. Це тут спортзал був. Дітки займалися, там шарики поставалися, таке, тренажери, бачите? Вон бібліотека. Вона бібліотека була. Вставай, не бійся. Вставай, не бійся. Я вже там ходила. Оце така наша школа, гарна була школа. Тільки дивися, ударився, так? Да? В боку гобнуло. Трохи треба дивитися.
В журналі 96 сторінок директор школи. Журнал реєстрації. Журнал реєстрації потерпілих від нещасних випадків. Ще Комсомольська середня загальноосвітня школа. То що колись. А коли, до речі, село перейменовували в 16-му році, так? В Я Благодаті? навіть не пам'ятаю. Да, А десь люди були проти чи підтримали перейменування? Я й півроку, півтора року не могла запам'ятати, як наше село називається. Що Благодатне? Щоб все забувалося. Але потім вже всі звикли, що Благодатне. Ну, все одно, у нас Комсомольське або третє відділення. Це вже садочок тут був, кроваті, все, що пооставалося. О, тут такі прильоти. Боже, в мене якісь асоціації у вигляді ялинки. Мені здається, прям вилетіло, бо то Різдво скоро. Вже зимовий настрій. Оце що? Тут в шафках ще. Боже, тапочки дитячі. А ви везли всіх дітей зразу чи вже до останнього сиділи? Ні. Ми сиділи ще місяць тут. Місяць? А чому не виїжджали? Ну, ще кром села стріляли, а в село ні. Ага. То ми думали, постріляють та й уйдуть. А ви А як потім- думаєте, дітки вернуться чи вже сюди ніхто з Ну, дітьми не моя, поїде? наприклад, мій син із невісткою хочуть сюди вернутися. У них теж дім розбитий. А вони хочуть вернутися, коли відбудують село? Ну, чи? так, да, вже можна. Тут як? Що ж, ну, вважається, як у нас замініроване ще, не розміноване повністю село. А вони зараз... Не розрішають діткам сюди вертатися. Ну, вони приїжджають до мене в гості в Миколаєві, вони квартиру знімають. Це сусідська кошка, вона пристала до нас, у нас живе. Все розбомбили, все, я казала, жили. Кому ми треба були? Жили собі та й жили. На тобі прийшли освобождати. От чого ти мене прийшов освобождати? Що я тобі зробила? Благодатне реально можна назвати селом відчайдухів. І місцевий фермер, який, бачимо, втратив все. Тут був ангар, там теж все розбомблено. Він, власне, вирішив повернутися до своєї улюбленої справи фермерської. Попри те, що поля тут не розміновані, він сам з сином взявся, почав їх розміновувати і вже засіяв цієї осені 110 гектарів пшениці. І в процесі збір, власне, і буряка зараз триває. Тільки скільки часу зайняло, щоб розмінувати все ваше поле? Скільки? Ще не розміноване воно. А ще не все? Ми тільки підготовили 150, трошки більше 150 гектарів. Розкопували, піднімали, виносили вже. І нічого не зірвалося? Ні, Дай Бог. дякувати Богу, Да. не взорвалося. А так розтяжки стояли по посадкам у нас. Тут КАМАЗ взорвали. От БТР, ну, це москальський з зеткою. От БМП згорівша наших хлопців. А як ця штука називається? Лущильник. Лущильник? Важкий, так. Да. Розміновували, да, поле? Ну, це ж всі так роблять. І то в один слід нічого не виходить. Угу. Треба в два сліда ходити, тоді він вивертає. Бо от їдеш, наприклад, немає снаряду, наприклад. Да? Угу. У мене такі снаряди були, що підривали птури повністю, не знали, що таке протитанково управляємо ракета. Оця. Взяли, винесли, а оказалося їх не завтра. Угу. То хлопці підривали прямо на місці МЧСники. Угу. А ми взяли, винесли. Дуже багато снарядів від танків, 120-ї, оці, 122-ї, ну, Ого. птур. А чого вони це не забрали, що не можу поняти? Ти в цьому розбираєшся? Ну, дивися, вона ціла, тобто вона може вибухнути, так? Да. Це її, щоб витягнути, треба, коротше, курочок дорогу. А, це треба дороге якесь обладнання. Чи що треба? Зазвичай підривають на місці, а тут якось А. не підірвеш, бо тут вже люди живуть. Я думала, то вхід в двір, а то паркан був. А то просто паркана вже нема. О, вивіска зберігалась шкільна. Ось вам таке добре будують? З газоблоків, так? Будують. Да. І це англічани роблять. Да. І це вам таку літню кухню ніби роблять, так?
Я думаю, буде мені і на хату хороше. Оце одна у мене така кухня була, воно друга стоїть. У нас там і стиралка розбита, у нас там все стоїть розбита. А це ми собі отаку хату зробили. Чи ти світло? Нема світла? Є, я виключив. А, виключайте. Мені треба турбінку виключати. А може я тоді включу телефон? Ні, я Переключи. ми розкидаємо і скидаємо, бо миші нас заїдають. Ага. Їдять, що бачать. Миші? Миші. Багато Я тут? порозкидала, а тепер скидаю назад його все. Ви чекайте, а як ви грієтесь? Ну що ж буржуйка стоїть? Ага, і будете ж тут зимувати. Да? Але вам ще ж хату не встигнуть доробити, то ви будете. Будемо тут, нам тут тепло. Нам назад не можна. Вам назад не можна. Чому? Діти нас не пускали. Ми були в дітей, ми з Новобуга приїхали до дітей. Ми з Новобуга поїхали в ноябрі, поїхали до дітей. Вони нас не пускали Сюди. їхати. Що ви там будете робити і все. Ми поїхали. Ну, а тепер ми сказали, що зможемо. Тепер нам назад не можна. Тобто, якщо ви вже вернетесь, то діти вже другий раз сюди не Ні. пустять. Ману, що ти робиш? У тебе вже такі года, що ви це, що ти папку мучаєш. Вас мучають? Вони не пускали нас сюди. А ви чому так дуже хотіли вернутись? Багато ж Ну, людей. я тут, як считай, народився, я тут виріс. Куди? Та ні, мені тут хорошо, я собі ходжу, мені хорошо. Ні, ми тут. ще нічого. Ми ще як приїхали, все тут все було завалене, двір, оце нічого. А ми приїхали, почали вичищати. Так наш двір ось є цілий. Ну що ж ми, погріб цілий, басина ціла. Куди ми поїдемо? Ми вдома. Ми спали. 20 тачкою вивезли. Це все розкидане. Соберемо, не спіша потихоньку. У вас двері піднімаються, а не відкриваються. Ні, ну це я так всяке так вставив, щоб сквозняка не було. Ага. Там і холодильник, і стиральна машинка, ну все. Вони ж гатили огнепеками. А що то за машина була? Жигуль? Да, копейка. Ну все було на ходу, ну не було кого посадити, щоб Виїхати. виїхати відсюди. Да. Ага, і ви. А як ви виїжджали пішки? Ну ось і машина ж стоїть. А, друга. Ага. І мотоцикл робочий був, і машина була, ну все було робоче. Угу. І трактор був робочий, все. У нас земля, ми займалися землею. Це він патрони знайшов. Ага. Ну на городі. Угу. Так вони не приїжджають, нема кому віддати, то я їх так скинув у коробочку. Ну це цілі. Да, цілі їм Цілі. віддати. А що ви ще на городі знайшли? Чи ви туди сильно не А виходите? забрали все. І гранатомети, і Ну, а та, що це. у нас? То сіяти будете вже щось на городі? Ну так, Вже сіяти? да. Ми його вже Вже прибрали. перекопаємо, ми прибрали. Ну, вам приїжджали розміновувати, чи ви самі шукали щось і викликали? Так, шукали. Викликали. Ну, село не вважається, що розміноване? Ні. Нема часу сюди дойти. Та тут багато що терчить. Тобто, хто приїхав на своїй ділянці, оглянув все, а ви не боялись? Я оглянув так далеченько. Гранатомет приніс 2. Віддали вже їх. Віддали, зять забрав, віддав в міліцію, здав, а ті віддали солдатам. Ну, коротше, щось таке. Вже в мене чисто, тільки одну міну викопати і другу. Міна є. Які там Тут стерчать. міна, а там ракета. А за кордон не хотіли їхати, хоч на трошки відпочити від того Ні, всього? я був там, не хочу. А де були? В Германії. То зараз від час війни були чи ще Ні, раніше? як служив в армії. Тут лучше. Тут і воздух другий, і все. Там клімат тяжелий. А що от цілий день? От в селі ж мало людей, якось може трохи нудно, ну якось не весело, чи вам нормально? А я не обращаю на це внимання. Мене ось треба накрити. Зараз оте треба Всі накрити. зайняті тут, я так Да. Все, вечором повечеряли, кіно подивились по Як телефону. кіно? А, по телефону. Ну, я поїду в Снігирівку до дітей, наскачую, а тут... А які кіно дивитесь ввечері? Про любов. Ми з садика разом. Садіка разом зустрічаєте? В школі вчились в одному класі. Я сиділа на одній парті, він ззаді. Перша і остання любов, так? А він ззаді за мною сидів. І от до сих пор. Вже скільки разом. Взагалі-то ми віримо. Ми віримо, що в нас усе, ну, в нас вже такі года, нам треба спішити, щоб усе в нас, щоб пожити трохи. Ми віримо, що війна кончиться, і ми віримо, що ми будемо жити так, як ми жили. І все буде добре. І все одно наша буде
перемога. Це зима тут. А, да, бурульки висять. Зима в селі. Картина. Красиво. Треба забрати. Ми знайшли таке цікаве, дивне місце. Тут таке, можна сказати, сміттєзвалище, але я б це назвала цвинтарем, де поховане мирне життя українців. Очевидно, люди сюди звозили, ну, не сказала б, що тільки сміття, тобто це речі, які не придатні до використання, тому що це речі зруйнованих хат. І прям так видно, що кубками хата за хатою сюди її привозили, висипали. І тут хіба що можна приїхати і роздивитися це все як на експонати, як росіяни просто зруйнували людське життя.